Жані Родарі. Пригоди Цибуліно. Частина друга. Розділ шостий. В замку гості Ненажера Апельсин і Жаденюга Мандарин. Тепер завітаємо до замку Графинь Черешень. Що, як ви вже зрозуміли, володіли всім селом, всіма хатами, землями. І навіть церквою та дзвіницею. Того дня, коли за порадою цибуліну хатину кума Гарбуза перевезли до лісу, в замку щенилася страшенна метушня. Приїхали гості. Їх приїхало двоє. Барон Апельсин і герцог Мандарин. Барон Апельсин був двоюрідним братом покійного чоловіка графині черешні, старшої. Герцог мандарин. Був двоюрідним братом покійного чоловіка графині черешні меншої. Барон апельсин мав величезне черево, та нічого дивуватися, бо він тільки те й робив, що жер з ранку до вечора і з вечора до ранку, і тільки якусь часинку відпочивав од від їжі. В молоді роки Барон Апельсин спав з вечора до ранку, щоб шлунок встигав перетравити те, що він з'їв за день. Але згодом він надумав ось що спати то тільки час марнувати, адже поки спиш, не можеш їсти. Отож він і вирішив їсти і вночі, залишивши тільки часинку для перетравлення їжі. Щоб наситити свого ненажеру з його численних маєтків і усієї провінції, безперестанку цілими валками везли найрізноманітніші наїдки. Бідні селяни вже не знали, що йому посилати. Він жер усе підряд яйця, курей, свиней, биків, корів, кролів, фрукти, овочі, хліб, сухарі, пироги. Біля нього завжди вартувало двоє слуг, які запихали в його ненажерливу пельку все те, що привозилось. А ще двоє стояли на поготові, щоб змінити перших двох, коли ті знесиляться. Нарешті селяни сказали баронові, що більш нічого їстивного у них не залишилося. Ну, то везіть мені дерева, наказав барон. Селяни стали вести, і він пожер дерева з листям і корінням, вмочуючи в олію та ще й присолюючи. Коли поїв усі дерева, то став продавати один за одним свої маєтки і купувати їжу на вторговані гроші. А коли й маєтки всі проїв, то написав листа графині черешні старшій і напросився до неї в гості. Правду сказати, графиня черешня менша зовсім не була цьому рада, барон проїсть усе наше багатство. Він проковтне наш замок, як миску макаронів, тільки обближиться. Сеньора графиня старша заплакала. Ти не хочеш приймати моїх родичів. Ти ніколи не любила мого бідолашного товстуна барона. Я згодна, сказала тоді графиня менша, клич свого барона. Але тоді я запрошу герцога мандарина, двоюрідного брата, мого покійного чоловіка. «Запрошуй собі на здоров'я, зневажливо відповіла графиня старша. Він їсть менше від курчати, адже в твого покійного чоловіка, царство йому небесне, усі родичі такі мершаві, що й від землі не відросли. А в мого покійного чоловіка. Царство йому небесне, усі родичі один в одного, високі, товсті, показні. Ні, де правди діти. Барон Апельсин був таки показний. За цілий кілометр він височів, немов та гора. Довелося одразу найняти йому попихача, щоб возив його незмірне пузо, бо сам барон не міг йому дати ради. Тож помідор послав до сільського ганчірника квасолі, щоб той негайно прикотив свій візок. Та квасоля не знайшов візка, бо, як ви вже чули, візок забрав його син квасолинка. Тоді він прикотив до замку тачку, якою муляри возять вапно. Помідор допоміг баронові покласти пузо на тачку і гукнув на ганчірника Ану, поїхали! Квасоля щосили наліг на тачку, але не міг зрушити її ні на один сантиметр. Покликали двох слуг, і з їхньою допомогою барон таки вирушив на прогулянку алеями парку. Спочатку попихачі не зважали на каміння. Тачка, як назло, раз у раз підскакувала на найбільших каменюках, а від цього баронське черво так трясло що він увесь холодним потом обливався. Обережно, тут каміння. кричав барон, благально простягаючи руки. Квасоля й двоє попихачів почали старанно обминати каменюки, тоді тачка звалилася у рів. Ради бога, обминайте ями. благав барон. Але й під час цієї невдалої прогулянки не забував барон свого найулюбленішого діла. Він на ходу ласував смаженим індиком, що йому приготувала графиня старша на закуску. Не менше клопоту завдавав усім і герцог мандарин. Служниця графині меншої, дівчинка полуничка, цілісінький день просувала мандаринові сорочки. Коли ж приносила йому ті сорочки, герцог вирадував, потім починав пхикати, скиглити, а далі вискакував на самий вершачок шафи. І звідти репетував на весь дім Ой, рятуйте, помираю. Сеньора Графиня менше душ мчала до нього. «Мандаринчику, мій любий, що з тобою? Ох, так погано випросували мої сорочки, що й жити не хочеться. Щоб умовити його не вмирати, сеньора Графиня менша подарувала йому всі шовкові сорочки свого померлого чоловіка. Тоді герцог зліз із шафи і почав примиряти сорочки. Трохи згодом у його кімнаті знову залунали крики Ой, рятуйте, рятуйте. Сіньора Графиня менша бігла до нього так, що у неї мало не вискочило серце. Любий мій мандаринчику, що з тобою? А герцог кричав ой Ой-ой, я загубив найкращу з моїх запонок. Ох, не хочу більше жити. Цього разу герцог видерся на самий вершечок височенного дзеркала і погрожував кинутися звідти сторч головою. Щоб його заспокоїти, сеньора графиня менша подарувала йому всі золоті, срібні з самоцвітами запанки свого покійного чоловіка. І так протягом одного дня графиня менша втратила всі свої коштовні речі, а герцог мандарин. Напакував повні валізи подарунків і тепер тільки руки потирав з радості. Така пожадливість родичів дуже турбувала графинь, і вони зганяли злість на своєму племінникові, бідолашному вишенці, який жив у них, бо був круглим сиротою. Ах ти, дармоїде! кричала на нього сеньора графиня старша. Іди мерщій розв'язувати задачі. Але я уже всі розв'язав. То розв'язуй нові, суворо наказувала сеньора графиня менша. Вишенька слухняно йшов розв'язувати нові задачі. Щодня він списував задачами кілька зошитів, а за тиждень їх набиралася ціла гора. Цього дня графиня без кінця примушували вишеньку вчити уроки. Чого ти тут крутишся, леда цього? Я хочу трохи погуляти в парку. В парку гуляє барон Апельсин. І нічого тобі крутитися там, ледарю, зараз же йди вчити уроки. Та я вже їх вивчив, то вчи нові. Вишенька слухняно йшов учити нові уроки. Щодня він учив стільки уроків, що прочитав уже всі книжки, які були в замку. Але коли графині бачили в його руках книжку, то лаяли його ще дужче. Негайно облиш книжку, малий негіднику, ти порвеш її. Але як же мені готувати уроки без книжок? Вчи на пам'ять. Бідолашний вишенька зачинявся у своїй кімнаті і вже без книжок на пам'ять учив, учив, учив. Від такого життя голова його весь час про щось думала, думала, поки починала боліти. Тоді графині гримали на нього ще дужче Ти надто багато думаєш і від цього тільки хворієш. Ану, перестань думати, то менше грошей ти мене ліки. Як бачите, що б не зробив бідолашний вишенька, графині за все його тільки лаяли. І зрештою, він уже не знав, як йому ступити, щоб його не лаяли, і почував себе зовсім зовсім нещасним. У всьому величезному замку він мав тільки одного друга то була служниця графині меншої полуничка. Вона жаліла цього бідолашного хлопчика в окулярах, якого ніхто не любив. Вона була з ним лагідна, а вечорами, коли він лягав спати, приносила йому чогось солоденького. Але цього дня усе солодке з'їв за вечерою барона Пальсин. Герцогові мандарину теж кортіло поласувати, і він, щоб випрости солодкого графинь, вискочив на самий вершечок височенного буфета і звідти заверещав. Ой, рятуйте, держіть мене, бо я кинуся стрімголов. Та цього разу верещання нічого не допомогло герцогові. Барона Песен з'їв усе солодке і оком не моргнув. Сеньора графиня менша впала перед ним на коліна і, гірко плачучи, благала свого любого родича не губити себе. Звичайно, щоб його облагати, треба було пообіцяти йому якийсь подарунок. Та у неї вже нічого не залишилося. Зрештою, герцог мандарин зрозумів, що тут уже нічого загарбати, потроху втихомирився і зліз додолу. Йому допомагав злазити барон апельсин, обливаючись з натуги трьома потами. Саме в цей момент сеньора Помідора сповістили про те, що таємниче зникла хатина кума гарбуза, недовго думаючи. Сеньор Помідор послав скаргу принцові лимону з проханням негайно прислати до села загін поліцаїв Лимончиків. Лимончики прибули до села наступного дня і одразу ж зробили лад. Вони просто обійшли хати і арештували всіх, хто трапився їм під руку. Нічого й казати, що вони арештували також майстра Виноградинку. Той ішов за ними, незадоволено буркочучи, собі щось підніс, бо поліцаї не дозволили йому взяти з собою шило, яким він звик чухати по тилицю. – Брати до тюрми зброю заборонено, суворо сказали вони майстрові виноградинці. А чим же я чухатиму собі по тилицю, коли мені треба буде про щось подумати? спитав він. Коли захочеш, скажи тільки начальникові, і він так почухає тобі потилицю, що більше не захочеш. Довірливий виноградинка й справді сказав начальникові поліцаїв, що йому хочеться почухати потилицю, і тут таки один із поліцаїв опоріщав його шаблюкою. Лимончики арештували скрипаля грушу, йому дозволили взяти з собою тільки скрипку і свічку. А для чого тобі свічка? спитали його лимончики. Моя дружина поклала мені свічку в кишеню, бо в тюрмі дуже темно. Коротко кажучи, лимончики арештували майже всіх на селі. На волі залишили тільки сеньора Гороха, адже він був адвокат. Кума часника вони просто не запримітили, а він зовсім і не ховався. Сидів собі спокійнісінько на балконі, його вуса були прив'язані до двох цвяхів, і на них сушилася білизна. Лимончики подумали, що то кілок з начепленими мотузками, і пішли собі далі. Арештований кум гарбуз ішов собі за лимончиками і, як завжди, сумно зітхав. Чого це ти так часто зітхаєш? суворо запитав його начальник. Як же мені не зітхати, відповів той. Увесь свій вік я тільки працював і збирав зітхання. Так от тепер у мене й зібралося їх багато багато тисяч. Треба ж якось пустити їх у діло. З жінок арештували саму кому диньку. А що вона не хотіла йти до тюрми, то поліцаї просто покотили її до самої тюрми. Вона ж була така кругленька, справжня динька. Та, хоч як хитрували поліцаї, а цибуліну вони не знайшли, хоча він і не ховався, сидів собі на паркані разом із дівчинкою, яку звали Редисочкою, і дивився на них. Поліцаї навіть спитали у них, чи не бачили де поблизу небезпечного бунтівника на ім'я Цибуліно. А вони відповіли, що Цибуліно сховався під кашкетом у їхнього начальника, і регочучи втекли. Того ж таки дня вони пішли до замку в розвідку Цибуліно вирішив будь що звільнити в'язнів, і редисочка взялася йому допомагати. Розділ сьомий Вишенька порушує накази сеньора Петрушки. Графський замок стояв на горі посеред величезного парку. На хвірці висіла дощечка з написом на однім боці Входити заборонено, а на другім Виходити заборонено. Перший напис був для сільських дітей, щоб їм не заманулося перелізти через ґратчасту огорожу і бігати по парку. Другий напис забороняв вишенці бігати гратися до сільських дітей. І от через ці написи бідолашний вишенька гуляв по парку сам самісінький. Він обережно ходив по алеях і весь час думав, коли б не наступити на клумбу і не потоптати квітів. Його вихователь сеньор Петрушка усюди почіпляв дощечки з написом про те, що в вишенці дозволено і що заборонено. Біля басейну з золотими рибками висів напис Заборонено вишенці занурювати руки в воду. Був тут іще такий напис Рибкам заборонено розмовляти з вишенькою. А посеред квітів на клумбах стирчали таблички з таким написом «Заборонено вишенці торкати квіти, бо йому не дадуть цукерок. Або таке Вишенько, не бігай по траві. Бо за це ти муситимеш написати дві тисячі разів слова Я не слухняний хлопчик. Всі ці написи придумав сеньор Петрушка, домашній вихователь вишеньки. Одного разу вишенька попрохав у своїх вельми шановних тіточок дозволу ходити до сільської школи. Йому так хотілося бути разом з тими дітьми, які щодня бігали зі школи весело пустуючи по дорозі. Сеньора графиня старша вжахнулася. Хіба ж можна, щоб хлопчик графського роду сидів за однією партою з селянськими дітьми? Ніколи. А сеньора Графиня менша ще додала, парта сільської школи не гідна, щоб до неї торкалися навіть штанці графського сина. Тоді для вишеньки найняли домашнього вчителя сеньора Петрушку. Його звали так, бо він завжди несподівано вискакував. Мов Петрушка у ляльковому театрі. Бувало, вишенька задивиться на муху, яка залізла до чорнильниці, щоб теж навчитися писати. І вже сеньор Петрушка тут, як тут, висякає свого носяру величезну картату хустку та й починає нудним голосом Хай начуваються ці хлопчаки, які забувають учити хитивляться на мух. З цього починаються усі злочини. За першою з'явиться друга муха, потім третя, четверта. Потім ці погані хлопчаки витріщають очі на павука, потім на кішку, на всіх інших тварин і зовсім забувають вчити уроки. А хто не вчить уроків, той не може стати добропорядним хлопчиком. А хто не стане добропорядним хлопчиком. Той не стане добропорядною людиною, той попаде до тюрми. Отже, вишенько, якщо не хочеш до тюрми, не дивися на муху. Іншого разу тільки новишенька візьме альбом щось намалювати, аж гульк сеньор Петрушка висікає свого довгого носяру і почне. «Ай, начуваються ті хлопчаки. Котрі марнують час на малювання якихось нісенітниць. Що з таких хлопчаків вийде, коли вони повиростають? Не у кращому випадку з них вийдуть малярі? Тобто ті брудні, кепсько зодягнені бідняки, які день у день мазюкують по стінах і через це закінчують тюрмою, як того й заслуговують. А хіба ти, вишенько, хочеш закінчити тюрмою? Боячись тюрми, вишенька вже й не знав, за що йому треба братись. На щастя, інколи сеньор Петрушка не вискакував ні звідки, бо любив поспати, а той посидіти годинку за пляшкою виноградної горілки. Тільки в цей час Вишенька був вільний. Але й тоді сеньор Петрушка умудрявся нагадувати про себе за допомогою всюди розвішаних написів. Це давало йому змогу зайву годинку поспати, і він був певен. Що в цей час його учень смирненько гуляє в парку і засвоює його повчання. Та коли вишенька проходив повсті таблички, він навмисно знімав окуляри, щоб не бачити нудних написів, і міг спокійнісінько думати про що завгодно. Саме цього дня вишенька безтурботно і вільно гуляв по парку і раптом почув, що його кличе якийсь тоненький голосочок Сеньоре вишенько, сеньоре Вишенько. Вишенька озирнувся і побачив за огорожею хлопчика, одних з ним років. Хоча хлопчик був бідно одягнений, та його личко було дуже веселе і симпатичне. З ним була дівчинка, років десяти, з кискою, що старчала догори, і скидалася на хвостик редиски. Вишенька чемно вклонився їм і промовив Добрий день, сеньори, Не маю честі вас знати, та залюбки з вами познайомлюсь. Та чого ж не підходити до нас ближче? Не можу. Ось той напис забороняє мені розмовляти з сільськими дітьми. То ми ж сільські діти, і ви вже з нами розмовляєте. Ну, то я підійду ближче. Вишенька був боязкий і занадто вихований хлопчик, та у вирішальний момент міг діяти сміливо. Так і тепер він рішуче прийшов просто по траві до огорожі. Мене звуть Редисочка, – сказала дівчинка, а це Цибуліно. Дуже приємно, сеньорино, дуже приємно, сеньоре Цибуліно. Про вас я вже чув. Від кого? Від сеньора Помідора. Ну, то, напевно, про мене він не сказав нічого хорошого. Звичайно, саме тому я й подумав, що ви дуже милий хлопчик. Бачу, що я не помилився. Цибуліно усміхнувся. От і добре. Тоді навіщо нам так церемонитися й говорити ви, наче старі дворяни? Давай будемо на «ти»». Вишенька згадав про напис на дверях кухні Нікому ти не говори. Цей напис почепив його вчитель, коли застав Вишеньку за дружньою розмовою зі служницею полуничкою. Тепер вишенька насмілився порушити цей наказ. Згода, будемо на «ти», – сказав він. Редисочка страшенно зраділа. «Ну що я тобі казала, Цибуліно, бачиш, який милий хлопчик вишенька? Дякую вам, сеньорино!» чемно вклонився вишенька. Потім почервонів і просто сказав дякую, редисочко!» І всі троє весело засміялись. Спершу вишенька тільки ледве усміхався куточками рота, бо пам'ятав наказ сеньора Петрушки, який забороняв сміятися чемним хлопчикам, а потім побачив як щиро регочуть Сибуліну й Редисочка і сам зареготав на все горло. У замку ніколи не чули такого веселого й щирого сміху. Обидві благородні графині в цей час пили чай на веранді. Сеньора графиня старша почула цей сміх і сказала Я чую якісь незрозумілі звуки. І я чую, ствердила сеньора Графиня менша. То, мабуть, дощ шумить. Зауважую вам, що ніякого дощу нема, повчально промовила графиня старша. Нема то буде, рішуче заперечила графиня менша і подивилася на небо, ніби шукаючи дощу. А небо було таке чисте, ніби його щойно вимили, жодної хмаринки не видно. Я думаю, що то водограй шумить, сказала графиня старша. Наш водограй не може шуміти, він поламаний. І в ньому немає води. То, може, садівник його полагодив? А садівник і не знав, що водограй зіпсувався. Почув цей шум і сеньор Помідор і страшенно стривожився. У підземеллі замку сидить стільки арештантів, подумав він. Треба пильнувати, щоб чого не сталося. Він вирішив обійти увесь парк, і от за замком, де проходила стежка до села, Наткнувся на трьох дітей, що весело базікали і сміялися. Коли б розкрилося небо і звідти посипалися ангели, Помідор здивувався б менше, як вишенька ходить по траві, вишенька поприятельськи розмовляє з сільськими дітьми. Мало того, один із цих негідників був не хто інший, і як сам Цибуліно, що примусив його так гірко плакати. Червона пика помідора так спалахнула від гніву, що коли б її побачили пожежники, то негайно почали б гасити. Сеньоре графе. не своїм голосом зарепетував Помідор. Вишенька озирнувся зблід і злякано притулився до огорожі. Друзі мої, прошепотів він, тікайте, мерщій, поки помідор до вас не добрався, мені він нічого не зробить то побачення. Цибуліно й Радисочка щодуху помчали геть і ще довго чули прокльони Помідора. Цього разу наш похід не вдався, сказала Радисочка. А цибуліно тільки усміхнувся. Чому ти так думаєш? Сьогодні ми знайшли нового друга, і це дуже добре. А їхній новий друг чекав великої прочуганки від сеньора Помідора і сеньора Петрушки, від графині старшої і графині меншої. Від барона Апельсина і герцога мандарина. Обидва вельми шановні родичі одразу зрозуміли, як догодити графиням треба мучити вишеньку. І вони не минали жодної нагоди, щоб скривдити вишеньку. Та цього разу вишеньку так мучила образа, що він ледве стримував сльози. Його вже налякали всі ці крики, докори, погрози. Йому було байдуже до верещання графинь, нудних повчань петрушки. У щипливих слів герцога мандарина, і все ж він почував себе страшенно нещасним. Уперше в житті знайшов він друзів, уперше в житті від усього серця насміявся. І ось тепер він знову самотній. Цибуліно й Редисочка побігли до села, отже вони пропали для нього назавжди, і він уже ніколи їх не побачить. Чого б не дав він, щоб жити, як живуть вони, на волі. Де немає повчальних написів сеньора Петрушки, де можна бігати по траві і збирати квіти. Уперше в житті вишенька відчув у серці той дивний страшенний біль, що зветься стражданням. Для нього це було надто тяжко, і він відчув, що більше не може терпіти. Вишенька упав на землю і гірко заридав. Помідор підняв його, узяв під пахви, мов якийсь пакунок. І пішов алеєю до замку. Розділ восьмий Як прогнали із замку лікаря Каштана. Вишенька проплакав увесь вечір, а герцог мандарин все дужче дражнив його. Наш вишенька весь виллється сльозами і залишиться від нього одна кісточка. уїдливо казав мандарин. У Берона Апельсина, як це буває у деяких дуже товстих людей. Ще зберігалося трохи доброзичливості. Щоб утішити вишеньку, він приніс йому шматочок солодкого пирога. Правда, шматок був малесенький. Та, знаючи ненажерливість апельсина, слід оцінити це як велику щедрість. А обидві графині злісно кепкували. Наш племінник може замінити нам водограй, казала графиня старша. Так, так, це буде справжній водограй сліз. Сміялася графиня менша. Завтра, погрожував вишенці сеньор Петрушка, я примушу тебе написати три тисячі разів слова Я, вишенька, не повинен плакати за столом, щоб не псувати старшим апетит. Коли ж побачили, що вишенька не перестає плакати, його поклали в ліжко. Полуничка, як тільки могла, втішала бідолашного хлопчика, та дарма. Їй стало так гірко, що й вона заплакала. Зараз же перестань рюмсати, закричала сеньора графиня старша, а то я тебе вижену геть. З горя вишенька тяжко захворів. Його трясла така лихоманка, що й ліжко під ним тряслося, а від його кашлю шибки брещали у вікнах. У забутті він весь час кликав Цибуліно, де ти, Цибуліно? Сеньор Помідор заявив, що хлопчика смертельно перелякав небезпечний злочинець, який ходить біля замку. Завтра ж накажу його арештувати, сказав він, щоб підбадьорити вишеньку. Ні, ні, прошу вас, не треба. Арештуйте краще мене, киньте мене до найглибшої темниці, але не займайте цибуліно. Він хороший хлопчик, він мій єдиний друг. Сеньор Петрушка висякав носа і заявив, Хлопчина марить, він таки серйозно захворів. Послали по найславетніших лікарів. Перший з'явився лікар мухомор і прописав Настій із сушених мух, але Настій не допоміг. Тоді прийшов лікар Черемха і сказав, що Настій із мух при цій хворобі може тільки зашкодити. Лікар Черемха порадив лікувати хворого з соком черемхи. Послухали лікаря черемху та хоч і замазали соком черемхи усю постіль, хворому не полегшило. На мою думку, сказав лікар столітник, треба обкладати його пагінцями столітника. Як із колючками? перелякано спитав вишенька. Неодмінно з колючками, а то лікування не допоможе. Почали виривати столітники з горшечків і обкладати ними вишеньку. Від колючок бідолашний крутився, як в'юн. Бачите, бачите, радів лікар-столітник. Сеньор вишенька уже повеселішав, лікуйте його і далі. Усі ви помиляєтесь, авторитетно заявив відомий професор сеньор Салато Шпинато. Який осел приписав лікування столітником, його слід лікувати салатом. І шпинатом. Поки точилися ці суперечки, полуничка таємно побігла до лікаря Каштана, який жив поблизу у Каштановому гаю. Його звали народним лікарем, бо він прописував дуже мало ліків, та й ті ліки купували для бідних людей на власні гроші. Коли лікар Каштан підійшов до воріт замку, слуги не хотіли його впускати, бо він прийшов пішки, а не приїхав у кареті. Не може бути лікарем той, хто ходить пішки, сказали вони. Але ж знання знаходяться не в кареті, а в голові самого лікаря, заперечив лікар Каштан. Лікар без карети це просто дурисвіт», – вирішили вони і хотіли вже зачинити ворота перед носом лікаря Каштана. Та в цю мить несподівано з'явився сеньор Петрушка. А ви вже знаєте. Що сеньор Петрушка завжди несподівано звідкись вискакував. Він і звелів слугам пропустити лікаря Каштана до замку. Лікар Каштан не став лікувати вишеньку каштанами. Він уважно оглянув його всього з голови до п'ят, звелів показати язик, помацав пульс, тихенько про щось розпитав, а потім вимив руки і раптом проказав Ох, яка тяжка недуга! Жодного не мати друга. Ну, що це ви натякаєте? різко перебив його сеньор Помідор. Я не натякаю, а кажу те, що є, і, якщо хочете, скажу ясніше. Хлопчик нічим не хворий, просто на нього найшла страшенна нудьга. А що то за хвороба нудьга? спитала сеньора графиня старша, що дуже любила лікуватися. Коли хто говорив про якусь нову хворобу, вона одразу ж знаходила в собі її ознаки, адже була вона дуже багата і її не лякала витрати на лікування. Це не хвороба, це смуток, журба. Дитині потрібне дитяче товариство. Чому ви не пускаєте його іноді погратися з іншими дітьми? Краще було б йому цього не казати. Усі присутні закричали хором, докоряли, ображали бідулаху лікаря. Ану зараз же забирайтеся геть. гукнув Помідор, бо я накажу слугам вигнати вас у шию. Як вам не соромно так зловживати нашим довір'ям, докоряла сеньора Графиня менша. Ви негідними хитрощами пробралися до нашого дому, та я можу притягти вас до суду за насильне вторгнення у наш маєток. Чи не так, сеньоре адвокат? І вона обернулася до сеньора Гороха, який при потребі завжди був тут, як тут. Так, так, сеньоро Графине. І він тут таки записав у своєму блокноті притягти до суду лікаря Каштана. У справі його вторгнення до приватного маєтку 10 тисяч лір. Зробивши свою справу, адвокат пішов собі додому. Розділ 9. МИШАЧИЙ Генерал утікає зі своїм військом. Ви, звичайно, хочете вже дізнатися, що поробляють арештанти. Тобто, кум гарбуз, скрипаль груша, майстер винограденка, кумадинка та інші мешканці села яких Помідор наказав арештувати і кинути до в'язниці. На щастя, скрипаль Груша захопив з собою недогарок свічки, бо в підземеллях завжди буває темно і повнісінько мишей. Щоб відганяти мишей, скрипаль Груша грав на своїй скрипці, а як відомо, миші не люблять музики. Тільки но він починав грати, миші кидалися на втікача, проклинаючи проклятущу скрипку. Та, зрештою, ця музика набридла не тільки мишам, а й майстрові виноградинці. Річ у тім, що скрипаль був завжди сумний і грав такі журливі мелодії, що від них хотілося плакати, і всі в'язні попрохали скрипаля замовкнути. Тільки на настала тиша миші знову кинулися в наступ, наступали вони трьома колонами. Мишачий генерал довго скомандував. Перша колона атакує ліворуч і мусить захопити свічку. Та щоб ніхто не посмів її гризти. Перший буду їсти її я, бо я ваш генерал. Друга колона атакує скрипаля. Його скрипка це половинка соковитої груші і, мабуть, дуже смачна. Третя колона атакує посередині і мусить остаточно розгромити супротивників. Командири колон пояснили бойове завдання мишам солдатам. Генерал довгохвіст рушив у танку. Між нами кажучи, це був не зовсім танк, це був старий черепок, поставлений на живіт здоровецької миші, яку інші десять мишей тягли за хвіст. Горністи засурмили сигнал атаки, і за кілька хвилин бій закінчився з такими наслідками. Скрипаль груша врятував свою скрипку, піднявши її високо над головою. Але свічка щезла, неначе її вітром здуло. І наші друзі залишилися в темряві. Пропала іще одна річ, а яка про це ви дізнаєтеся потім? Кум-гарбуз не міг заспокоїтися. Ох, усе це лихо через мене, повторював він. Чому це через тебе? буркнув майстер Винограденка. Якби мені не заманулося мати власну хату, то нічого б цього з нами не скоїлося. Та помовчіть трохи, озвалася кума Динька. Адже ж не ви запроторили нас до цієї тюрми. І нащо мені старому та хата? бідкався далі кум гарбуз. Я б прожив під лавою у парку і нікому б не докучав. Друзі мої, гукніть сторожу і скажіть, що я задарма віддам хатину помідорові і скажу, де вона захована. Нікому і нічого ти не скажеш, гримнув на нього майстер винограденка. Скрипаль груша сумно бринкнув по струнах своєї скрипки і прошепотів. То ти викажеш і кума суницю. Шш. зашепіла на нього командинка. Не називайте імен, бо ці стіни мають вуха. Вони всі здригнулися і глянули навколо. Та без свічки було так темно, що вони не побачили, чи справді є у стін вуха. А ті стіни і справді мали вуха. Вірніш, тільки одне вухо то була дірка, ніби таємний телефон, через який усі слова линули простісінько до кімнати сеньора Помідора. На щастя, у цей момент сеньор Помідор не підслухував, бо метушився біля хворого вишеньки. У тиші підземелля знов пролунала сурма мишачого війська, яка йшло в наступ. Миші вирішили будь що захопити скрипку. Щоб їх налякати, скрипаль груша хотів знов заграти. Він притиснув скрипку під боріддям, натхненно змахнув смичком, і всі затамували подих. Не дихали досить довго, потім перевели дух, а скрипка мовчала. Що, не виходить? спитав майстер винограденка. Та коли ж проклятущі миші з'їли півсмичка. Крикнув і мало не заплакав груша. Справді, миші згризли майже весь смичок, лише кілька сантиметрів лишилося. І як відомо, без смичка грати неможливо, а Мишаче військо вже наближалося, чулися їхні жахливі войовничі поклики. Ох, і все це з моєї вини, знову зітхнув кум Гарбуз. Та годі тобі зітхати, спинив його майстер Винограденка, допоможи краще нам. Коли ти умієш так добре зітхати, то й нявчати, мабуть, теж зможеш. Нявчати? образився кум Гарбуз. Як у тебе язик повернувся жартувати в таку тяжку хвилину? Ось що серйозна людина. Майстер виноградинка нічого не відповів і раптом так чудово занявчав, що мишаче військо враз спинилося. Мяу. Мяу. вів своє він. Мяу, мяу. жалібно підтягував скрипаль, ніби оплакуючи загибель свого смичка. Присягаюся пам'ять мого діда, пацюка третього, короля усіх льохів і смітників. Це нявка як кіт. скрикнув генерал Довгохвіст і загальмував свій танк. «Сеньори генерали, нас зрадили. Зарепетував, підбігаючи командир однієї колони. Моя колона наткнулась на цілий загін котів, озброєних до зубів. Насправді, миші і в вічі кота не бачили, тільки страшенно перелякалися. А як відомо, хто боїться, отого в очах двоїться. Генерал довгохвіст розгублено почухав хвоста. Він завжди так робив зі страху. Від цього його хвіст став такий куций, що миші солдати та й кома звали його генерал-куцохвіст. Присягаюся пам'яттю мого прапрадіда, пацюка довго хвоста першого, імператора усіх комор, що покараю зрадників, а тепер сурмити відступ. Повторювати цей наказ не було потреби. Сурми засурмили відступ і, мишаче військо, кинулося навтіки. На чолі свого війська втікав і сам генерал Довгохвіст, нещадно стьобаючи мишей, які тягли його танк. Отак наші друзі переможно відбили напад ворога. Вони вітали один одного з тією перемогою і раптом почули тоненький голосок, який кликав Куми гарбузе, куме гарбузе, це ви гукаєте мене, грушо? Ні, не я, а мені почулося, ніби мене хтось кличе. «Кумодинько, кумодинько!» – знов пропищав той самий голосочок. Динька обернулася до майстра виноградинки. Майстра виноградинко, це ви так тоненько пищите?» Та нібо і не збирався пищати, я тільки чухаю собі потилицю, бо в мене аж голова свербить від однієї думки. Та це ж я, знов пропищав голосок. Я полуничка. Де ж ти? Я в кімнаті сеньора Помідора і розмовляю з вами по його таємному телефону. Чуєте ви мене? Чуємо, чуємо. І я вас добре чую. Помідор зараз сюди повернеться, у мене є для вас звістка. Від кого? Від Цибуліно. Він каже, щоб ви не тривожилися. Надійтеся на нього, він визволить вас із в'язниці. Та не кажіть помідори, від сховано хатину кума гарбуза. Тримайтеся, стійко, цибуліно все влаштує. Ми нічого нікому не викажемо і будемо чекати, за всіх відповів майстер винограденка. Але перекажи цибуліно, хай поспішає, бо тут на нас напосідають миші, і хто з нас, скільки часу ми втримаємося. Чи не можеш ти якось передати нам свічку і сірники? У нас був недогарок. Але його з'їли миші. Зачекайте трішки, і я миттю повернуся. Та вже ж зачекаємо, ніде не дінемось. Через кілька хвилин знов долинув голос полунички. Кидаю вам свічку, ловіть, почувся шелест і щось луснуло кума гарбуза по носі. Є, є. радісно закричав дідок. То був пакуночок із свічкою і коробочкою сірників. Дякуємо тобі, полуничко!» – закричали всі хором. До побачення! Я втікаю, бо помідор іде. І справді, той ж миті до кімнати увійшов помідор. Він побачив полуничку біля свого таємного телефону і страшенно розсердився. Що ти тут шпориш?» Я чищу ось цю мишоловку. Яку таку мишоловку? Ось цю. А хіба це не мишоловка? Помідор радісно зіткнув. Ото добре, подумав він, ця дурепа подумала, що то мешоловка. Він так повеселішав, що навіть подарував полуничці обгортку від цукерки. На, візьми собі, великодушно промовив він. Можеш її облизати. Вона солоденька. Ще торік у ній була загорнута карамелька з ромом. Полуничка вклонилася і подякувала. За сім років служби ваша милість дарує мені уже третю обгорточку від карамельки. От бачиш, який я добрий хазяїн, сказав помідор, служи як слід, і тобі буде добре. Еге, дають, бери, відказала полуничка, знову вклонилася і побігла собі. Помідор задоволено потирав руки й міркував. От тепер сяду біля свого телефону. В'язні, мабуть, розмовлятимуть про щось таємне, може, від них самих я й почую, куди вони сховали у ту кляту хатину. Але полуничка вже попередила в'язнів. Коли вони почули, що Помідор повернувся і, мабуть, то й почали лаяти його на всі заставки. Кілька разів Помідор поривався гукнути Ось я вас! та він не хотів себе викривати, узяв і заткнув отвір телефону. Тобто ліку. А у в'язниці майстер Винограденка засвітив нову свічку. В'язні вперше глянули уважно на стелю і побачили в ній дірку таємного телефону. Досхочу посміялися вони, коли уявили собі розлютовану пику помідора. Але ця радість тривала недовго. Мишачий розвідник побачив у камері світло, усе розвідав і побіг доповісти своєму командирові. «Сеньора генерала, котів уже немає, а в людей є нова свічка, весело доповів він. У генерала довгохвоста аж слина потекла по вусах, масних від першої свічки. Сурмити збір, наказав він. Коли військо знов зібралося, генерал виступив перед ним з такою палкою промовою: Хоробрі мої воїни! Нашій батьківщині загрожує небезпека! А тому знову атакуйте ворога і принесіть мені нову свічку. З'їм її, звичайно, я за допомогою моїх командирів, а перед тим дозволю кожному з вас її лизнути. Миші на радощах запищали, схопили зброю і знов пішли у наступ. Але цього разу майстер Винограденка діяв обачно, узяв і поставив свічку в заглибенку високо в стіні між двома цеглинами. Даремно, що сили скакали миші догори. Свічки вони не дістали. Найкітріші з них трохи погризли скрипку груші. Потім усі вони мусили відступити, бо розлючений поразкою генерал звелів жорстоко покарати своє військо. Так і зробив вишикував усіх своїх солдатів у ряд і наказав розстріляти кожного десятого. Цієї ж ночі у парку зібралась військова нарада цибуліно, полуничка і редисочка зустрілися біля охорожі. Щоб порадитися, і говорили так палко, що нічого круг себе не помічали. Не помітили вони і пса гавкуна, що робив нічний обхід. Він люто напав на них. На дівчаток він навіть не глянув, а звалив лапами додолу цибуліно і гавкав над ним, поки прийшов помідор і заарештував його. Уявляєте, як зрадів помідор, щоб довести тобі мою прияснь. Глузував він із Цибуліно. Я засаджу тебе до особливої темниці. Звичайна тюрма не гідно такого розбійника, як ти. Робіть, як знаєте, сміливо відказав Цибуліно. Та він і не міг відповісти інакше не плакати ж йому тільки через те, що його захопили в полон. Далі буде. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок. Не забудьте натиснути на дзвіночок і слухайте продовження пригод цибуліно. До зустрічі!